Це спуск по вулиці Островського. Центр заснування Черкас, як говорить директор Інституту середньої Надніпрянщини Михайло Сиволап. Минулого тижня, каже, археологи помітили, що за парканом цього будинку розпочали будівельні роботи. Вони їх сфотографували, світлини ви зараз бачите на екрані. До археологів ніхто не звертався, хоча територія знаходиться взагалі в ядрі стародавньому міста Черкас на території самого першого замку. Тобто, власне, оце отут і були засновані Черкаси. І в цьому місці ми настільки себе не поважаємо, що допускаємо якісь будівельні роботи навіть без розкопок. Олександр Кузаєв живе у будинку навпроти. Говорить, теж побачив, що по сусідству почали звозити будівельну техніку і розчищати територію. Цікаво, що тут буде. Чи небоскреб, чи приватний будинок. А ми коли тут робили будівництво, всі дозволи брали, археологів, розкопки. Михайло Сиволап говорить, будівельні роботи в історичному місті Черкас мають проводити після розкопок. Це підтверджує і начальник управління Державного архітектурно-будівельного контролю Борис Євмина. Та додає, дозвільні документи на будівництво управління не видавало. Те, що стосується нашого управління, то документів немає, відповідно, якщо ведуться роботи, то вони незаконні. Якщо це серйозне будівництво, як дозвільні документи Київ надає, може вони там щось брали. Але разом з тим, все рівно перші документи повинні тут в нашій архітектурі, це містобудівні, земельна ділянка і так далі. Про це ж нікому нічого не відомо. Це адреса, розроблявся проєкт реконструкції житлової забудови. На сьогоднішній день по генеральному плану там передбачається знесення житла і будівництво спорудження, вірніше, зелених насаджень. Тому я не міг нічого видати більшого, ніж існуюче п'ятно забудови. З власником подвір'я та його представником поспілкуватися кореспондентам не вдалося. Хвіртка зачинена, на телефоні дзвінки ніхто не відповідає. Як повідомив мешканець цього району Олександр Кузаєв, після звернень археологів будівельні роботи по спуску Островського призупинили. Тетяна Рева, Олександр Кулик. Новини на Суспільному. Черкаси.